Харківські антикорупціонери вимагають відміни рішень міськвиконкому про підвищення тарифів на проїзд у метро, тролейбусі та трамваї. Причина – порушення процедури прийняття. Представники профспілок комунальних підприємств перевізників вийшли на пікет під стінами окружного адмінсуду. Мають велику кількість лозунгів, але з журналістами спілкуються неохоче. Щоб відповідався салон був, кондиціонер, м'який, теплий. Повышение тарифа этому поступит? Конечно. Ну, у нас же Порошенко тянет к Европу, значит, должны быть и, соответственно, оплата европейская, как и в Европе. Стоимость билета, правильно? Ну, правильно. Ну, мы за это. А качество метро сейчас соответствует, по вашему мнению? Да, будет. Запчастей нету, ничего нету. Народ же не понимает. Нормально зарплатить? Ну, мало платят. А будет больше? Дорого. Наверное, да. Вы работаете в метро, скажите, пожалуйста? Нет. Ні, але ви підтримуєте цю позицію підвищення тарифів, так? Дівчинка, без коментарів. Ви бачите, ви молодого чоловіка вже просто зашкалили. Як пояснив один із керівників групи людей з плакатами, він не організатор, а працівник тролейбусного депо і присутній на акції за власною ініціативою. Чоловік пояснює, підвищення, на думку комунальників, вимушена міра, аби зберегти підприємство в робочому стані. Треба платити зарплати робітникам. Треба ремонтувати підвіжний состав. І це чисто економічні питання, які хвилюють кожного з нашого робітника. Учасники страйку запевнили, стояти будуть сьогодні упродовж всього судового розгляду. Аліка Піхтерева та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».